Всім привіт. Значить, відосик буде коротенький, присвячений буде автороботовському бумерангу, конкретно зажиму для нього. От, ну, я так щось, багато просто було звернень до мене, питань і так далі, де, що, до чого, як робив, чому так, а не інакше. І так далі. Тому вирішив зняти коротенький відос. Викладу також креслення свої, пояснення, чому так, а не інакше. Кому буде цікаво, заходите на Viber в спільноту, питаєтеся. Посилання на Viber в спільноту є нижче під відео. Ну, і так далі, вже далі ділимося інформацією і так далі. Тому давайте подивимося, що в мене... А, ну, до речі, хотів сказати, що в попередньому відосі я сказав, що було пару бракованих зажимів, бракованих в плані закалки. Хто звернувся до мене, в принципі, людям закалив, нормально відправив. Але був там один нюанс ще, в принципі, про який... Я зараз би хотів розказати. От. Ні, там все нормально, все, я думаю, буде працювати. От. Але по ходу цієї всієї п'єси, в принципі, зразу тільки взявши цей зажим в руки, коли вони приїхали до мене, я зрозумів, що я зробив одну помилочку і хотів би, в принципі, на ній наголосити. Також, в принципі, розкажу, як можна самому зробити цей зажим. Ну, не буде, звичайно, такий, як з заводу, але якийсь час працювати будемо. Поїхали, подивимося. Так, ось приїхали, прийшли, точніше, чи забрав, як сказати, привіз такі дві губки до цього зажиму. Ось вони якраз після закалочки. Значить, по тому, що я пропустив в минулих варіантах. Значить, пропустив напрямок зубів. Не знаю, так розроблялись, креслились, вроді би старався скопіювати як наймога, як то кажеться, чіткіше, але от за зуби, напрямок зубів не подумав, просто тупо скопіював їх з зажимів, таких самих багатофункціональних зажимів, ну, які продаються під два болта, тобто які всім, про які всім відомо, скажімо так. Ось, і до мене, коли я взяв ці зажими в руки і зрозумів, що вони не будуть тягнути сюди практично ніколи, практично, дуже в рідких випадках, переважно їхнє зусилля так, в бік і на себе. Тобто все їхнє зусилля. Тому робити направлені зуби якби без потреби. Ну, але оскільки зуби гострі, як і направлені, так і такі, вони будуть тримати що ті. Тут вже таке питання. Якби я проблеми в цьому не бачу, але просто щоб не загострювалися, ну, вирішив зняти відео, щоб ви не загострювалися, бо я бачив, гуляють по інтернеті, по групах креслення, ще є одні креслення, ну, скоріш за все, з моїх зажимів скопійовані, тому що в оригіналі не є такі косі зуби. Ось. Тому, ну, там люди говорять, що вони з оригінала копіювали, хоча я на 110% впевнений, що це є не так. От. Так що в такому плані зуби мають бути прямі. По поводу виготовлення. Як бачите, нічого складного нема. Якби є пластина, є губка. Точно таким самим принципом можете взяти 16-ку, і приварити до неї губку. Губку чи в мене замовити, чи є другі, багато хто робить зараз губок, тобто з тим без проблем. Ось, цей зажим так само, пластина, губка. 16-ка, вона ні на що не буде впливати, тобто, яка буде товщина металу, без різниці. Ну, тут вже тільки вага самого зажима. Ось, далі.
Дальше. От ця відбуртовочка, ну я тут взяв, здається, 3 мм чіски, я не пам'ятаю, скільки тут, а то вже треба кресленням, по кресленням дивитися. Тут десь мало би бути між зубками десь 2-3 мм, щоб приблизно воно зажимало в паралелі. Можливо, тут є більше, ну не знаю, не провіряв. Візуально так тяжко сказати, тому що площина, центр, ну десь отак. От, можливо, десь коло 3 мм. Ну, якщо легенький перекос, нічого страшного. Значить, тут, якби оці шпіндики, нічого теж складного. Є отвір з різьбою. В токаря виточується така штукенція, либо просто закручується болт і приварюється щось. Ну, тобто тут по бажанню приварили, обрізали болт. Воно служить опором. Тобто, якби нічого складного нема. Оці отвори я скину креслення, краще дивитись по кресленням, тому що вони є суттєво значущі, вони є зі зміщенням допереду, для того, щоб зусилля затяжки зосередити на самих губках. Ось. Значить, ну десь так. Гайку приварив для більшого кроку різьби, не кроку, а більшого площі різьби. От, в принципі, все для чого приварювалися ці гайки. Тобто, цей зажим трошки проблематичніше отут буде вибрати. Я думаю, при бажанні це можна насверлити отворів і якимсь чудом це вибрати. Ну, при дуже великому бажанні це можна зробити. Значить, єдиний нюанс такого саморобного зажиму без закалки, можливо, буде вигинати оці губи. З часом вигинати оці губки. Тобто, ну, можливо, якесь зусилення тут придумати. Ну, це вже вам вирішувати. Але однозначно такий дешевий зажим працювати буде також і працювати буде добре. Я думаю, що свої гроші він відробить. Ну, десь так. Ось таке було коротеньке відео. Значить, креслення я скину після відео, викладу після відео. Кому щось не буде ясно, звертайтесь, пишіть. Ще раз нагадую, група в Вайбері. Заходите, можете мені особисто писати, є можливість там писати особисто мені. Тобто, в принципі все. Єдине, що ще є один нюанс в авторобота по великій цій губі. Та? Ну, коли я його зроблю, цей нюанс, тоді я цей нюанс розкрию, скажімо так. От. Поки що у мене ще це не готово, тому що так, ми помаленьку до того всього йдемо, багато проєктів, але мало часу. Тому всім дякую за увагу, всім удачі, всім пока, щасливо! I promise not to break you. I promise.